Так, друзяки, всім привіт. Значить, що ми? Прийшло время змішувати наші краски. Я вам зараз покажу, що мені дали і що така ситуація, що жовті треба змішувати із чорною. Хто пише, вона буде зелена, хто пише, вона буде коричнева, хто пише, буде сіренька, а один написав, буде грязна жовта. Ну, чогось я більше склоняюсь к тому, хто написав грязна жовта. Ну, подивимося, яка. Другого варіанта нема, будемо щось мішати, будемо щось спробувати. Дивіться, на якому ми зараз етапі. Знайшов вдома була. Ну і все так само. Все. Така ж ручка, така щеколда. Віка закінчила. Тож ми ґрунтували всі клітки і дверки оці. А це вже Віка їх зверху по ґрунтовці покрасила. Зачем ми красимо корита, двері, рішотки? Того, що там, де ми красимо, так ґрунтуємо і зверху кладемо краску ще, вони не так гніють. Можна сказати, ну, сохраняється більше, ніж на 50 чи на 70%. Один мені написав: «Стас, ну зачем ви то морочите голову, красите оті корита? Якщо їх не покрасить, вони швидко згніють. А покрашені, отак, що іменно знизу все викрашено, погрунтовано, всередину їх надовго хватає. Це просто защита самого металу, як і в машині. Покрашено, обработано, машина їздить довго, не гніє. Де краски нема, там уже ржавчина через год згнило. От і за цього. І оце ж ми зараз стали якби на такій ситуації, що нам треба покрасити оцю панельку. Панельку ми вже два рази прогрунтували фронтом, ґрунтовкою. І тепер треба покрасити. Зачем ми красимо внизу? Того, що воно хорошо скользке, не так грязніє від навоза і хорошо вимивається. Кюрхером змив і все. А ну, а тут білиться таке. А низ вже ж провірено. Ми ж не то, що там пробуємо і думаємо, ой, буде хорошо чи погано. Це вже провірено, ми там вже другий год пішов на тих щелях, там вже третій виводок виростає, вже ось виросте, третій виводок. Це год і два місяці, на тому сараї вже третій виводок там піднімається. І ми ж бачимо, як нам лучше, як воно показало, як показали це потолки, як показала себе витяжка, там одна, тут три, бо тут три об'єми, як там один. Коротше, отак. І от мішаємо краски, бо коментарів багато, яка ж буде краска. Пошліть, покажу, що в мене за краска. І що в мене є в наліччі. Так. Це одна хороша людина мені дала 5 банок краски. Ось отака краска. Ось банка помята і походу відкрита. Відкрита, зверху пленочка. Пленочку можна здерти і там буде хороша краска. Ну це ми зараз будемо щось думати. Ось бачите? Жовта. Беліні. Краска походу хороша, ну що жовта. Можна було б і жовтою покрасити, але жовтою воно марке буде. Хоч це трошки підтемнить. Краска. Беліні. Не знаю, що це за краска. Ну, оце мені 5 банок людина дала цієї краски. І каже, може десь тобі пригодиться, може щось придумаєш. І я ж оце думаю. Купити отаку краску. Ось ми купили. Де наша чорнушка? Ага, зараз я принесу. Ось, далеко ходити не треба. Ось ми купили банку чорної краски, вона стоїть 350 гривень. Одна банка. А тут опять на 350 – це 1700 гривень. Можеш якось сохраним. Ось наготовили відро. Ну що, пробуємо. Що за краска? Оце сирена загуділа, Аська вже перелякана бігає, вже б кудись сховатися. Ну от, отака. Тікай, Ася, тікай. Отака краска. Зараз будемо пробувати її змішувати. Коротше, позмішую їх у банках, підніму
отой весь осадок, і потім будемо мішати. Може, не 5 гепнемо сюди, а тільки 4 і банку гепнемо. Ну, подивимося по факту. Нам повинно цього відра хватити. Зараз будемо, коротше, дивитися. Ну і покрасимо вже ж по стінки і подивитись, яке буде. О, теж ось корочка зверху. Треба обдирати корочку цю. Знімати. А ось хороша. Зараз тоді спробуємо її взбунтихати. Що ми для цього беремо? Венчик і шуруповерт. Ну давай, пробуємо, яка вона буде. Да, вон внизу осадок. Дивіться, яка хороша. Жовтенька. Ага, краска хороша. Ну а один написав 100% буде зелена, якщо додати сюди чорну. Ну хіба може таке бути зелене? А може, хто я знає. Ну ось, я вже, це вже дно. Все, чистенька банка. Дивіться, як хорошо венчиком. Є таке діло. Виливаємо сюди. Да, все стікає, все чітко. Вон, бачите, на дні нема ніде нічого. Єдине, що треба, щоб стекло. Це треба, значить, положити таку, типу, як палочку, і воно буде стікати. А ну, як дай ту железячку. Ось так. І хай стікає собі. Поки ми будемо займатися. Ну, щось інтересне буде, да? Так, следующий мішаємо. Звісно, було б хорошо, я так зроблю. І оце ви зараз дивитесь відео, а потім в другій половині відео я буду показувати свиноматок і поросят. А ви скажете, там Стас з волостям, а тут я постригся. Так от, щоб знали, що я те первіше просто відео знімав про сарай, а це вставлю в першу половину, а то буде в другу. Ну це я вже після того сарая постригся, щоб ви не це. Бо там я з волоссями, а тут уже підстрижений. Есть таке. Так, що тут у нас? О, все, стекло. Це сюди. Отак. Малярка, малярка. Гепаємо. Опа. І так само робимо ось отак. Отак. І хай стікає. Все, тепер що? Беремо. Це в нас з корочкою, так? Да? Чи його теж мішаємо, так? Да? Отриється. Підожди, я отак зараз. О! Та! Дивись, що витворя.
А где вот та гнута банка? Ты. А, сейчас мы ее тоже. А у нас тут крышка есть на це? А, есть, да? Крышка на це ведро. А, есть, да. Так, что ты, все. До свидания. Следующую. Ну, ось, просто зверху пленочка и все. Можно так, чтобы оно тут стекало. И все, хай так стекает. А? Сейчас уже черно. А не будем мы вот эти добавлять туда? Добавим потом. Ну давай. Все, ты предлагаешь черную туда и дивиться, какой будет цвет, давай, да? Ну что, прошло время. Кто ж был прав? Черная, яка будет сиренька, коричнева, зелена или грязно-желта? Размешиваю. Свидание. Я иду на свидание. Ну что, там можно сейчас по венчику даже побачить. Вот а так. Яке оно будет. А, может и зеленое, да? Что-то такое зеленее, чи не? Это у меня уже в глазах оно надихается, наверное, в глазах уже зеленее. Ну что, пробуем. Итак, пришло это время. Где подюсы? Да давай все, а там уже что будет, то будет. Диви, зеленее, правда, он зелено стає. Так хай застаче. Так хай, я же. А, ну да, ще якраз би дві жовтої влізло сюди. А если вона, може вона така буде, як оця банка, отака цветом, то було б теж непогано, да? Ось отака. Ну що? Включай, Стас. Ближче, Вік, покажи. Зеленіє, да? О, диви, точно зелена. Чи грязно-жовта? А? Короче, знаете, яка цветом, я вам скажу. Ну, болотного цвета.
чого? Ще ж двіжок. Ні, я вам скажу, яка вона буде цвітом. Знаєте, як ото купається в ставку, де ото гуси, вудки, корови воду п'ють, ото муляка ото внизу. Я пам'ятаю, в дитинстві ми купались. І оце такий точно цвіт, як муляка. Зараз. Так, поки... А ніхто не написав муляка, да? Поки... Ну це ще не кінець. Зараз ми жовтий розведемо, зараз воно посвітліє. Далі йдемо. Так. Оп. Зараз ми розведемо, воно буде не муляка, воно буде як жабуриння. Вік, я ще там тут теж підрозвести, зараз висвою, а там вже як Бог дасть, так і буде. Ну оцю зараз теж розмішати, гепнуть, а там вже воно... Воно влізе? Да. А там вже як буде, так буде. Все. Оце все, щоб вже не надіялись, що буде лучше, чи... Чи хуже, вже яке є, таке є. Отак. А цю кришку дірвати, пленку цю. Кинуть сюди зразу. А там уже яке буде, таке буде. Других варіантів нема. А, дивись, все одно воно не муляка, воно така зелена муляка, так? Да? Як жабуриння. А це, бачиш, трошки ж дихав, то густа. Є його спіріт можна додати. Ні, взагалі кажу, є. Можна додати. Ну, краски хватить точно покрасить на эти. Та я сейчас підкладу. Этот. Ось так. Раз. Бачите, видно, что хороший уклон на отмостки. Все, пробуем. Ну а вообще оттенок такий, як цвет хаки. О, світліє, бач. Ось дивіться, вийшло воно не болотне, а таке. Зелене, як ти її писала.
Зеленое, да, темно-зеленое, цвет хаки. Монастырские краски, да? Вот это купы сколько краски, а? Красиво. Красиво? Пробуем красить? Да, поставим. Сейчас. Бу-бу-бу-бу. Вот так. А где щетка? Сейчас ще як ручка одірується, то буде нам і хак, і у себе зразу буде. О! Так. Зараз візьмемо. Оце із цього, із... Так може нову взяти? Ого, гепнуло. Йоти. Бачите, гепнуло, і Аська все вже, вже трясеться, вже все, вже біля нас сидить. Аська, що таке, гепнуло щось, да? Зараз попробуємо, що воно покаже. Ну да, такий зелений, да? Темно-зелений. От бач. Не грязно-жовтий, темно-зелений. Ой, якийсь необичний, да? Можу у аспірі такий, щоб не таке тягуче. Ну хоча воно таким покрасиш, да, воно ще буде. А? Дивіться, що ви скажете, а ну? Хто там по краскам? Є же, що дивляться, краски змішують там. Що ви скажете, як вам? Дивіться. А? Може і раз захвати. Та хоч як краски багато, треба два рази. Щоб не пропало. Так, да, воно ось товстим лягає прямо. Зараз я ще донесу. Товстим лягає, може і раз, навіть і товстим, і все. Ось отак донизу. Ну, зараз і побачимо, яке воно буде. Зараз я лінію проведу верхню, поставлю этот уровень свій, кину метку. Ну, ось отак. Хтось напише, а валіком чого ви? Валіком швидший. Швидший, але хуже. Валік тоненько кладе, толку нема. Щотка кладе хорошо. Ми завжди щоткою. І этот, і вверх щоткою. Там писав краскопульт, валіком. Ну то все таке воно. Поверхностне пильцю наносить і все. А нам треба в кожну ямочку, щоб воно ж проникло отак. Ось отак. Ну, яке воно? Ну, от ти зараз. Темно-зелене. Диви. Ну от. От, друзі, бачите, до чого ми дійшли? Получилось зелене. Темно-зелене. От такий буде у нас низ сарая. Ну, що поганий, отличний і не світлий. Де там що, як не пісне, не видно буде. І вона, ми її, якщо її хватить на два рази, хоча маловірно, да? На один раз товсто. Її, дивіться, як вона покрива хорошо, ще й блискітиме, її потім керхером здув і все.
Так що ми починаємо красити і йдемо в отой сарай, де я ще не пострижений. Дивимося свиноматок. По нашому свиноматочнику. Значить, кузьку я перевів сюди. Тут шоркається. Ну, перві дні не їв. Днів 2-3 такий носом крутив, переживав. Сильно, ну, якби, скучав за своїми. Він же привик там в общій стаї жити. І, кстати, що я замітив, після щільових полів йому тут, якби, ну, хуже, таке, як по ньому видно, хуже ходить стало по рівному бетону. Він там привик, а тут, ну, я думаю, воно неділька пройде, привик. А так, і дикуватий такий ще. Іди. Так. Такий ще, дикувати. Ну ще не знає тут, що якби не привик до нас. Там же він не контактував з нами. Взагалі, ми що, насипали пішли. А тут кожен день у нього щось загрібають, заходять. Тобто такий, ну, привикне. Це воно усі так, як переїжджають в нове місто. Йдемо далі. Тут у нас два намічених. Одному на ногу ззаду наступило. Проколово, ну не знаємо, що буде. Це... І ще один теж з передньої ножки. Ну а так, в принципі, зараз навіть піймаю, покажу, який. Ага, піймаєш. Ну, хороші, ростуть хорошо, дай Бог. Це тюльпанша безім'янна. Безім'янний мінус один, убрали одного, а так теж ростуть хорошо. Сама безпроблемна свиноматка, це виходить волосинка і безім'янна, ну так і буде. Ця кипішна щось стала, кричить, ну може успокоїться, як поросят заберемо. Ну а по бешенству, звісно, у нас обізянка, ось йдемо ряду, вона вже чмихкає, гиркає, сопить, щоб її поросят ніхто не взяв, ніхто не схватив, ніде нічого, да? О, бачите? Обізянка, обізянушка. Ну, вона реально схватить. Якщо б зараз був відкритий доступ, вона б хватнула б мене. Чим я й кажу, що станок дуже хороший. Барашка, все нормально, будемо переганяти туди. Ну і волосинка теж, ну, сама така, сама спокійна. Во-первых, ходить в станку, в туалет, подальше сюди, то є прямо під себе навала і сідає. А є, одійде назад, вальне і тоді ж там в чистенькому. Оце приблизно така. І така ж у нас тюльпанша теж по чистоті, так? Да, чистенька. Ну а так поросята теж ж, бачите, матюри бігають. Поросятам я вже даю предстарт. Усім по жменьки даю, кожен день міняю по жменьки предстарта. Їдять, ну так скажемо, неважно. Ну, я просто, щоб вони привикали потихеньку до предстарта, щоб почали його їсти. Бо потім, як я їх буду забирати, я їм буду давати предстарт і потім потихеньку перейдемо на старт. О, бачите, оце ж я ходжу, балак, і ось, вона напряжена все время. О. Все время напряжена. Бачите? Ось, я ж не трогаю її, нічого. От ти жужеш. Ти вроді би така відповідальна, агресивна, а двох придавила. Так, да, ось, допустимо, беремо. Та успокойся, ніхто це не трогає. Волоси, ой, безім'янна. Гей ти моя жужечка. Жужмариха. Бачите, яка різниця в свиноматках. Ось материнська, більше така лінія. От так. І впіймав нашу красавицю. Ого, важкенька така. А скільки це їм вік? Ні, скільки їм днів? 27-то, так? 20.
Будьте моя. Та це не твій, біжи. От, бачите? От, свиноматка. Я їй взяв порося, і вона, ну, спокійна. Тобто, характер спокійний. Я її порося не брав, бачите, яка? Зараз і твоїх ще покажу. От уже вхватить, да? Вхватить хочеш, да? Ух ти ж уже жужечка. Жужечка іменно така. Бачите, станок. І так само тюльпанша, вона теж не кипішна. Ну, вона більше боїться тюльпанша уколів. Я її після опороса прокалював, і вона це, як я назад руку вложив, то така дьоргана була. Ну, а зараз трошки успокоїлась, так, да, тюльпанша? О, біжить. Ну, а Кузя тут. Кузьма. Він привикне. Воно поначалу він такий, якби на дьорганий такий. І, ну, воно ж все нове. Він виріс в колективі. А тут сам. Ну да, там же ж його банда, колектив. Так що, друзяки, ото так. Оце ж виходить. Поросяток усіх, всіх треба нам зробити швидше цей новий сарай і забирати туди. Та чого ти обіцяв, я тебе не трогаю. Барашка і то спокійніше. Ой, зараз барашки насиплю, бо зараз почне кричати. Саме більше у мене їсть барашки, я даю 3 ковшика. Бо вона після... Після опороса дуже худа була, вижата, то я її підкармлюю, ну, більше трошки. Ну, вона саме більше. І, кстати, да, дивіться, ми ж там красили, Віка красила потолок, і я вирішив взяти цю кісточку і з цим вже краскою покрасити, попробувати, як буде тут, ну, на будущее, наперед. Бо бачите, тут мухи все пообділували. І я взяв кісточку. І отут, де в барашки саме грязно, покрасив. Ну так, фіганця. Все шикарно, хорошо. І так само ось спеціально взяв, де дуже чорне, грязне, теж покрасив. І я вам скажу, теж шикарно, хорошо. Тобто, до чого ми прийшли? До того, що зробимо той сарай, запустимо цих поросят туди. Тут уже буде більш свободно. І тут потолок потихеньку весь покрасим. Чого покрасим? Тому що тут у мене поклеєним оцим квадратиком пінопластом під покраску. Лягає хорошо. Ну, коротше, буде отакий сіренький. Бо білий все одно, його бачите, мухи постійно доводять до ума по своєму, по мушиному. А ми зараз трошки підождемо, і муха прикратиться. І потім вскриємо, і буде нормально. І так раз у пару год робити буде отлично. Ось мене... На, не кричи, на. Ось у мене оці 2 свиноматочки. Оце. От я не помню. По-моєму, ті 2, які я покривав по цілому тюбіку, ті 2 ми убрали, вони зірвалися. А ці, по-моєму, кому я попів, тобто один тюбік розділив на 2. Одну сім'я дозу розділив на 2. І покрив оцих 2. І вхватили, не загулював. Ну, воно видно, що пузики кругліють. І все нормально. Це в мене, я Нюрка Кантур покривав вандрасом. І на виході оце такі вандрасята. Кантур вандрас. І я покрив... Манюня. Ото манюнче, оце. Оце манюня, ого яка. І я покрив їх йоркширом. Якраз попався той день, що був йоркшир на лічі, і я покрив йоркширом. Йоркширом покриті, і подивимося, які. Якщо буде все нормально, то будуть на свиноматку теж замечательні поросята. І вийде у них буде кантур, ландрас, йоркшир. А так спокійно, от що мені подобається, от бачите, однюрки, вони спокійні, як кеті. Спокійні взагалі. І ходять, ну, чистота постійно в них. Отут в уголочку, в кінці. І їх тут було 5 штук, і так само вони ходили внизу акуратно. Це такі самі по собі вони
свинки. А есть вот такая киевлянка, она беспорядочная женщина, она ходит по всей клетке, ей все равно, где что, где лягти, где навалить, у нее таке есть. А Нюрку возьмите, ихню маму. То же самое, уверху в неї всегда чисто в Нюрки, а внизу грязненько, просто вона дуже огромна, і за цього в неї, виходить, вона ж тут упирається носом, а вала там, або наоборот, тобто теж внизу старається. Ну, ще так скажемо, от дочка київлянки. Вроді би нічого, вона признає тільки мене, Віку не признає, навіть в клітку не пускає, а мене признає. І от вона теж так, де попало вали. По свиноматкам сама чиста, сама акуратна тюльпанша. Вона взагалі упирається в задню стінку, сходить в туалет, і там у неї завжди чисто. Сама грязна, безім'янна. Ну, воно, бачите, всі свиноматки, свиноматкам різниця. Обіз'янки не ховаються, поросята, зараз я вам їх покажу. Муравлінка подивиться. Тоже вже пройшли кастрацію, хвости і зуби. Вуха вверх, як і мама. Ага, вуха вверх, як і у мами. От уже ж. Ось ви ж мої, такі якісь збитиші. У неї їх 8 штук із 10, ну, хороші, такі кругленькі. Ну, понятно, що в неї молока багато, їх всього 8 штук. Дай Бог, хай ростуть. Ну, коротше, ото таке, по цьому сараю все показав, все розказав. Поросята ростуть, барашка, вроді би, не зірвалася. Будемо її убирати і теж вимиємо тут клітку всю. Це ж, виходить, де барашка, це взагалі... Саме перша наша нова клітка, що ми її переробили, покрасили, погрунтували. І вимиємо тут все. Все, потолочок перекрасимо постепенно. Ну, коротше, дивитися за цим, друзі, треба. Якщо не дивитися, воно все приходить в непригодність. А дивитися за цим треба. Зараз роздамо цей корм. Хоча б таким он, київлянка. Дивитися треба. От свиноматки у мене сидять усі, хто поросні, на нормі. Утром і вечором даю. По два таких ковшика. Ну, виходить, утром і вечором на нормі. А ця утром все время поганенько їсть, ну так виїла, а потім днем доїдає. От Нюрку видно, що Нюрочка в нас покрита. Тоже живот, пузяко есть. Ого, тоже такая здорова, да? От так само я хочу вікна зробити в тому сараї, як і тут. Ось відкрилися, воно свіжий воздух тяне поверху, а якщо тут поросята, на поросят не дує ні з боків, ні спереду. Так само зроблю там. Так що, друзі, тут такі діла у нас по новому сараю, по старому сараю. Поросята ростуть, все хорошо, тобто потихоньку. Це ми тільки управились і зразу ж вам показуємо, поки вони їдять. Бо якщо тут не насипать і заходить балакать, то будуть кричати. Перва тюльпанша, барашка, київлянка, тобто будуть підкрикувати. Ну а Кузі пожелаємо всього самого найкращого. Що Кузя? Кузя як Кузя він. Я думаю, пройде время, привикне, облюдянеться. Ми його будемо випускати потім сюди на проход, щоб свиноматки якісь там не загулюють, загулювали. Ну, подивимося. Мені Кузька треба для запаху, і Кузя може крити тюльпаншу, безім'янну, ету, як є, волосинку. Ну, таких свиноматок, маленьких. Спокійно може крити.
так, що ото таке. Лампи, якщо почнеться жара, відключаємо, а на ніч включаємо. Так що всім всього самого найкращого, всім всього хорошого, пока!